До Івано-Франківська завітав Душан Штефанек, диригент Словацького національного театру опери та балету. Це вже не перший його приїзд до Івано-Франківська. Цього разу він виступить з кількома концертами для франківчан, а також дасть благодійний концерт у Калуші. Багато музики, емоцій та добра. До Івано-Франківська приїхав диригент Словацького національного театру опери та балету Душан Штефанек. Штефанек розповідає, вже не вперше працюватиме із колективом Івано-Франківської філармонії. Каже, місто йому дуже подобається, а те, що концерти будуть благодійними, це є великим плюсом. Адже таким чином зможе, бодай якось, допомогти українським військовим та тим, хто був поранений у зоні АТО. Я тут тепер уже сьомий раз. В этом году, и мы подготавливаем теперь концерт регулярный на 23 октября, и потом еще один благодейный концерт, который будет 21 в Калуши. Этот концерт будет для АТО. Директор філармонії Андрій Савка каже, філармонія активно долучається до допомоги військовослужбовцям та пораненим у зоні АТО. Тому з кожного концерту частину коштів пересилають на потреби української армії. Філармонія з початку сезону задекларувала те, що ми будемо від кожного концерту перераховувати частину коштів на потреби постраждалим, а також перед кожним концертом є скриньки, в яку всі бажаючі можуть долучитися своєю підтримкою. Ми домовились про те, що Душан приїде до нас з концертом, а окрім того, у Калуші відбудеться ще один концерт благодійний на підтримку пораненим, постраждалим в АТО. Також благодійний концерт, кошти з якого підуть на лікування поранених у зоні антитерористичної операції, відбудеться вже найближчим часом у Калуші. Ольга Гриців, Андрій Кімачук, новини телеканал «Раї».